Запланували поїздку? Не відкладайте бронювання авіаквитків на завтра, бо з кожним днем їхня ціна зростає. Також дорожчою буде подорож у новорічні свята та у час відпусток, коли люди мандрують частіше. За рік часу до вашої подорожі у вас є шанс купити квиток по мінімальній вартості, але відносно до вищого сезону він буде дорожчим. По мінімальній вартості авіакомпанія обмежує пасажирів у поверненні квитка. Не дозволяється робити зміни по даті вильоту та маршруту. Обираючи авіакомпанію і квиток, поцікавтесь акціями та спеціальними пропозиціями для дітей, студентів і пенсіонерів. Прямі рейси вартують дорожче, тоді як бронювання квитків в обидві сторони заощаджує кілька тисяч гривень. Так, до прикладу, злітати в Лондон і повернутися додому можна менш як за 2,5 тисячі. По маршруту Львів-Варшава-Нью-Йорк вартість квитка 5700 гривень. По маршруту Львів-Варшава-Чикаго вартість квитка 8300 гривень. По маршруту Львів-Варшава-Торонто може бути пропозиція 7800 гривень. Вартість квитка в одну сторону по маршруту Львів-Москва може бути від 1550 гривень. Якщо вам потрібен квиток в дві сторони, це буде вартість квитка 2750 гривень. На сьогоднішній день найзручніший маршрут до Туреччини є Львів-Стамбул. Приліт буде в аеропорт Сабіха. Вартість квитка тут, звичайно, буде нижча, починається від 1000 гривень. З кожним роком українці все частіше користуються послугами бюджетних авіакомпаній. Фахівці пояснюють, чому квитки цих перевізників дешевші. Може бути відсутнє харчування під час перельоту, також застосуванням сучасного нового авіапарку, тобто на нові літаки споживають менше палива, також використанням обмеженої кількості обслуговуючого персоналу, продаж авіаквитків через інтернет. Тобто не потрібно утримувати свої авіакаси, як традиційні авіакомпанії роблять. Використання аеропортів, які мають дешеві аеропортові послуги. Тобто ця вся сукупність, вона якби зумовлює те, що дані авіакомпанії пропонують дешеві авіаквитки. Найчастіше, щоб зекономити на перельотах, тернополяни свої подорожі літаком планують із пересадкою у Польщі, оскільки в нашій країні сітка рейсів бюджетних авіакомпаній невелика, каже Інна Гладовська. Фахівець розповіла, куди і за скільки можна полетіти з України, скориставшись економними квитками. Зі Львова найбільш популярні напрямки Львів-Мілан, аеропорт Бергамо. Там вартість квиточка стартує від 450 гривень. Або Львів-Венеція, аеропорт Тревізо, вартість квитка також від 350 гривень. Популярний напрямок Лондон, аеропорт Лутон, там вартість квиточка від 870 гривень. На Кутаїсі від 450 гривень квиток. Барселона-Валенсія від 800 гривень. Рейс зі Львова на Стамбул прямі, а вартість квитка в дві сторони від 1400 гривень. Користуються попитом такі напрямки, як Краків-Аліканте чи Малага, там теж квитки від 450 гривень в одну сторону. Щоб ваш переліт був вдалим, фахівці радять відповідально поставитись до вибору авіакомпанії, дізнатись, які послуги вона надає та як часто її літаки здійснюють рейси у потрібному вам напрямку.